бери друге. Ти два купиш? Ну, чувак, поп'яно. Бери, що ти це. Рекі. Що не між так усувати, що? Розпочинаємо чемпіонат України третій тур з футболу серед жіночих команд вищої ліги сезону 2019-20 років. Зустрічаються команди «Пантери» місто Умань та команда «Ладомир» міста Володимир Волинський. Склад команди «Пантери» номер 12 – Малібродська Світлана, номер 4 – Ковтун Діана, номер 17 – Свердлова Анастасія, номер 19 – Кардашина Мілана, номер 21 – Пороходіченко Владислава, номер 98 – Рибалкіна Ірина, номер 33 – Конопко Ліана, номер 81 – Шилова Аліна, номер 11 – Аслаханова Аміна, номер 9 – Білокур Оксана, номер 99 – Серемчук Вікторія. Склад команди «Ладомир» – номер 12 – Вальчук Марія, номер 9 – Шайнюк Марина, номер 13 – Семків Даяна, номер 4 – Кисляк Софія, номер 10 – Ольхова Олеся, номер 11 – Кухаренко Валерія, номер 14 – Гірин Вікторія, номер 15 – Іванченко Надія, номер 6 – Кузьмич Анастасія, номер 17 – Кревська Олександра, номер 20 – Лемешук Анна. Матч обслуговує суддівська колегія у складі. Арбітр – Вакулко Інна, Рівненська область. Асистент першого арбітра – Волощук Анастасія. Асистент другого арбітра – Рачинська Ірина. Четвертий арбітр – Шевчук Андрій. Спостерігач арбітражу – Чайковський Михайло. Давай, можно, давай, давай. Давай, давай, давай.
Я
Гарик фінал кубка вийшов, чи? Ну, типа нам з тим грати, як і всі. На фіналі буде. Ні, як просто стало саме все. Марина, да.
Витягуйте, витягуйте! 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 Витягуйте!
Хорошо, Вика, хорошо! Але, ай падай, 315, немає. Потом. Перевели. Аня, жирся, спокойно! Я, давай работай. Оп. Маш! Не спеши, чего? Не спеши!
15 років вже можна завжди повищити. Але треба бути зубів. Знаєте, ці руки слабі. Потім не зробили.
Потом не стыдаюсь.
Ось
що він собі? Я тобі подивлюся, я тобі бачу, як він виходить. Зато він в лінії цього. Він вже давно. Він взагалі не виходить. Все, это тренировка.
Бачили, цей берегов напихався дві зразу другу червону, коли палити в дівчинці. Thank you.
Thank you.
Давайте еще один, давайте, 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 давай
п'ятий кулак, твою дитину. Субтитры сделал DimaTorzok.
Давай, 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 давай
давай, Дня! Thank you.
Thank you.
Мир! Мир! Поменяйте замену, скажи назад! Лучше!
що буде штрафний зараз у фіналі. Таня йде. Таня боїться. Добавляйте!